Площа Запорізька завжди була одним із найулюбленіших місць відпочинку серед городян. Саме тут можна спостерігати за заходом сонця чи просто насолодитися видом Дніпро-ГЕСу. Зараз частину території тут загороджено високим парканом. За ним активні будівельні роботи. В даний момент на будівельній площадці 20 працівників. Із них техніка, екскаватор, катерпілер, автовишка, автокран, длинномер, два самосвала, вивоз мусора производимо і два міксера. На початку реконструкції головним завданням для підрядника стала зупинка зсуву ґрунту на об'єкті. Для цього тут вже залили 1000 метрів бетонних підпірних стінок. Підрядникам виконуються роботи по завершенню підпірних стінок, які дозволяють нам встановити зсув ґрунтів на даній території. З урахуванням не дуже гарних погодних умов виконуються зараз роботи демонтажні. Після того, як буде плюсова температура, підрядник продовжує виконувати основні строїтельні будівельні роботи. Аби впевнитись у їхній надійності, щойно дозволить погода, тут здійснять відповідні дослідження. А коли ви запланували провести геодезію з метою встановлення є сув ґрунту чи немає? Я думаю, це потрібно зробити при плюсових температурах. Так, як вже плюси вийдемо. Ну, воно вже навіть зараз видно, що ґрунти встановлені. На об'єкті розповідають, у планах на поточний рік завершити усі земельні роботи та замінити старі комунікації, які пролягають під об'єктом. А вже у 2022-му взятися за благоустрій території. Територію площі проходить водовод і каналізація, її потрібно відремонтувати, тобто зробити так, як воно повинно було бути зроблено, щоб коли буде укладена бруківка, не було питань, а чому прорвало трубу і чому прорвало каналізацію. Виконання робіт на площі прокоментував міський голова Володимир Буряк. Наголосив, це місце завжди користувалось популярністю як серед запоріжців, так і серед гостей нашого міста. Тож варто створити тут належні умови для організації дозвілля. Враховуючи масштаби реконструкції та фінансове навантаження на місто, усі роботи будуть виконуватись поетапно. Площа Запорізька – один із об'єктів, де буде здійснюватись реконструкція цього року. Це великий проєкт, який потребує значного фінансування, тож ми розбили його на декілька черг. Цього року підрядник має виконати влаштування підпірної стінки та розібрати тротуар вздовж неї, після чого зробити нове покриття. Крім того, будуть виконані роботи з відновлення зливової каналізації, освітлення та влаштування покриття для оглядового майданчика. У планах же створити на території Запоріжжя цілий комплекс сучасних місць для відпочинку, додав міський голова. В наших планах створення зони відпочинку на обох берегах Дніпра, яка включатиме в себе вже оновлений правобережний пляж, площу та парк енергетиків, парк металургів та палац дитячо-юнацької творчості, площу Запорізьку. Відповідно до проекту, після здійснення реконструкції площу Запорізьку буде не впізнати. У планах створити тут сучасну зону для відпочинку та піших прогулянок, встановити фонтан та облаштувати майданчик для катання на скейтах. Катерина Ганжа, Владислав Овчаренко, телеканал Z.